В Україні 9 на Інтері короткий підсумок головних новин ранку вівторка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Військовополонених моряків внесли до переліку осіб, яких мають обміняти Україна та Росія. Напередодні уповноважений Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова зустрілася в Києві з російською колегою Тетяною Москальковою. Під час переговорів вони домовилися звірити перелік українців та росіян, яких планують обміняти. Один український військовий загинув минулої доби на Сході, ще троє зазнали поранень. Ворог накривав прицільним вогнем із великокаліберних мінометів та гранатометів. Загалом у штабі об'єднаних сил зафіксували 17 ворожих атак. Найбільше було поблизу Водяного, Широкіного та Авдіївки. Українські бійці відповідали захисним вогнем. За даними розвідки, ліквідовано двох противників. Жителі селища Ізмайлівка поблизу Донецького аеропорту, звідки під час активних бойових дій виїхали сотні людей, нині пристосовуються до умов життя та облаштовують свої оселі. Як їм це вдається, бачили наші кореспонденти. Селище Ізмайлівка, де раніше була гарна дорога до Донецька, зараз це майже глухий кут біля лінії фронту. За тиждень сюди лише кілька разів приїздять рейсові автобуси. Три дні в неділю ходить транспорт. Без 27. Все. Все плохо. Жителі в основному пенсіонери, переважно ті, кому нікуди більше поїхати. Раз на місяць люди їдуть до Селідового. Це найближче місто. Дістатися туди найпростіше на таксі. П'ять домов, немає нікого. Повмирали, прокарвали, рятували. Так і живемо. Окрім пенсій, заробітків тут майже ніяких. Трохи легше влітку, бо є городи. Я не могла бросити мать, це раз. Вона була пожила. А в тому сенсі, що у нас в той момент грошей не було, щоб уїхати. Огороди палив людям, щоб прожити, купити хлібушок, там масло і ще щось. Перший рік я тільки пробую. Помідори є, а остальне поки все тягнеться. Я на ринок їжу, торгую. Все вивожу. Я займаюся ягодами, малина, клубника, таке. І все, коротше, що вирощую, все на ринок Селідовський вивожу. Наталя на початку 90-х приїхала сюди із Киргизстану, втікала від бойових дій. Минуло декілька десятиліть і знову війна. Але Наталя не втрачає оптимізму. Виїжджали майже всі. Зараз люди повертаються тільки в початку, де дома побиті, негде жити. А так живуть, почти всі вернулись, де їм діватися. Вон кришу у сусідки перекрили, у кого криші побиті перекрили, у кого дома встановлюють. Вон, якщо ви бачите, там мішок, то привозять стройматеріали, люди встановлюють дома. Тому що Красний Крест в основному допомагає. Майже на кожному будинку тут висять ось такі написи. Відремонтовано за допомогою міжнародних організацій чи фондів. Так і живуть за кілька кілометрів від фронту та за 5 років від миру. Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Анатолій Воробей. Новини, телеканал «Інтер». ООН виділить 5 мільйонів доларів для покращення громадської безпеки на Донбасі. Гроші надійдуть упродовж наступних 3 років для підтримки та розбудови правоохоронних органів, служб надзвичайного реагування, а також інституцій, що забезпечують правове консультування населення та послуги з реінтеграції колишніх військовослужбовців. Проект є частиною глобальної програми ООН із відновлення та розбудови миру. Від сьогодні в Україні набуває чинності закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Верховна Рада проголосувала за цей документ 2 місяці тому. За ним володіти українською та застосовувати її зобов'язані президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, усі члени уряду, керівники держустанов і підприємств, чиновники всіх рангів, поліцейські, судді, адвокати і нотаріуси, педагоги та лікарі. Щоб одержати українське громадянство, віднині треба буде складати мовний іспит. Також закон визначає особливості застосування української в ЗМІ. За 5 років стане чинною норма, за якою квота на український контент в ефірі телеканалів становитиме 90%. І вся передвиборча агітація віднині має бути лише державною українською мовою. Про це повідомили в Нацраді з питань телебачення і радіомовлення. Політична реклама в ефірі, а також теледебати повинні дублюватися мовою жестів та українськими субтитрами. В окремих населених пунктах дозволено поширювати матеріали передвиборчої агітації, виконані українською і перекладені на мови корінних народів та національних меншин.
Незаконна агітація, використання адмінресурсу та введення в оману виборців – ці теми обговорював напередодні народний депутат Юрій Бойко. Співголова партії «Опозиційна платформа «За життя» зустрівся з кандидатами в депутати на мажоритарних округах від цієї політсили. Зокрема, говорили про антикризовий план, розрахований на перші 100 днів роботи у Верховній Раді. Ми єдина сила, яка принесе в країну мир, яка принесе стабільність. Не надо нас путать и не поддаваться на провокации, когда пытаются нас стравить. Коллеги, которые здесь собрали, все наши друзья, все бойцы, которые и начали кампанию, и проводят ее активно, проводят ее по-бойцовски, они все справятся с поставленными задачами бойцов, которые отстоят интересы избирателей, доверившим им своим голосам. Ренат Кузьмін балотуватиметься до Верховної Ради. Таке рішення ухвалив Верховний суд України. Там анулювали постанову ЦВК про скасування реєстрації Кузьміна кандидатом у народні депутати. Нагадаю, політика внесли під номером 35 у список опозиційної платформи «За життя». Однак пізніше ЦВК скасувала це, посилаючись на лист Служби безпеки. Захист Кузьміна оскаржив таке рішення. Клієнт перебуває на території України. Він здійснює адвокатську діяльність, правозахисну діяльність. Він наразі, на жаль, змушений уникати публічності в зв'язку з тим, що щодо нього мають спроби незаконних обрання запобіжного заходу чи подання клопотань про його затримання. Такі клопотання визнаються судами незаконними, остаточно визнаються судами, цьому надається оцінка. Є певні загрози життю та здоров'ю. І ці питання, до речі, Кузьмін також поставив ще в 2018 році перед Генеральною прокуратурою. Проте ці питання не вирішені дотепер. Отже, він перебуває в стані правової невизначеності і змушений забезпечувати власну безпеку. У Чернівцях активісти знову вийшли на дорожній протест. Вимагали відремонтувати єдину в місті об'їзну вулицю. Спершу трасу хотіли перекрити, але згодом передумали і взялися блокувати рух вантажівок. Як відбувався пікет і чи почули мітингувальників, наші журналісти розкажуть. Суцільні вибоїни та метрові ями. Це вулиця Хотинська у Чернівцях, єдина об'їзна дорога. Саме по ній курсують вантажівки у бік сусіднього Прикарпаття. Проїхати вулицею для водіїв – справжнє випробування. Кажуть, такої дороги не бачили ніде в Україні. Скільки їздив цією дорогою, то дорога ужасна просто. Ями по коліна. Відремонтувати вулицю місцеві просять уже другий місяць. За цей час тричі перекривали дорогу. Після останнього протесту крига таки скресла. Трасу почали частково латати. На жаль, дорога ця не є привабливою і відлякує туристів сьогодні від міста. Саме головне, вулиця Хотинська, накладається на неї міжнародний маршрут М-19. Одним єдиним шляхом, яким сьогодні є, це є вулиця Хотинська, яка сьогодні знаходиться в аварійному стані. Організували відразу два пікети біля в'їзду та виїзду з Чернівців. Активісти разом із патрульними не пускають до міста вантажівки. Паркуйте транспортизацію за цією форою, щоб зробити місце для інших учасників дорожнього руху. Я вам вже підійду і повідомлю вам. Саме ваговози руйнують міські дороги, переконані активісти. Водії фур погоджуються. Проте іншого шляху об'їхати Чернівці, окрім Хотинської, просто немає. Люди повинні вирішувати у своєму компетенції. Ну, не я маю тут страждати на дорозі. За лічені хвилини на трасі утворюється колона вантажівок. Вони їдуть, щоб прокормити свою сім'ю. Я сьогодні теж міг бути на роботі і заробляти, щоб кормити свою сім'ю. Але я не заробляю на ходову частину своєї машини. У міській раді ініціативу активістів підтримують та допомогти більше, ніж ямковим ремонтом, не в змозі. На капітальне відновлення 5-кілометрової вулиці необхідно майже 200 мільйонів гривень. Ми виділили кошти, нам область допомогла на поточний ремонт. Ми ще будемо шукати свої резерви, щоб, скажімо так, привести її до більш-менш неаварійного стану, але вона потребує капітального ремонту. Утім, активісти непохитні, на трасі стоятимуть ще принаймні добу. Сподіваються привернути увагу і столичних чиновників. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівці. А в Івано-Франківську затримали зловмисників, які в гаражі виготовляли підробні медпрепарати. Як уберегтися від фальсифікату та хто має контролювати, щоб він не опинився в продажу, з'ясовували наші кореспонденти. Етикетки, заготівлі, обладнання для розливу і тисячі флаконів. Справжній конвеєр з підробки медичного спирту ділки облаштували просто в одному з гаражів Івано-Франківська. Дана група була затримана при спробі реалізації 200 ящиків, зокрема 5800 баночок.
Дана продукція реалізовувалася в аптеках, а також в лікувальних закладах. Зокрема, як Івано-Франківської області, так і в суміжних областях. А це вже Київ. Тут правоохоронці затримали злочинне угруповування, яке тривалий час підробляло ліки для онкохворих. Фальсифікату вилучили на мільйони. Оставатися на місцях! Серед жертв фальсифікаторів опинилася й пані Оксана. Я брала таблетки від тиску і випила дві таблетки, і тиск не падав. Ну, то ж про що це говорить? Що в мене не є такий високий тиск, я, ну, інколи таке стається, і ні, такі самі вже не брала, брала інші. Ні, не можу так сказати конкретно за якусь аптеку. Фахівці стверджують, підробкою може виявитися кожен восьмий куплений медпрепарат. У випадку відсутності дії препаратів, кожен, може, восьмий, дев'ятий приходить і каже, що на нього цей препарат не діє. І найчастіше, в моїй практиці це стосується антибіотиків і нестероїдних протизапальних середників. Контроль якості медикаментів в Україні здійснює Державна служба з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Згідно з новим законодавством, представники служби зобов'язані повідомляти про свій візит за 10 днів. Ви самі розумієте, що тільки, можна сказати, немудрий суб'єкт не поховає те, що він вважає, що потрібно заховати, що щось в нього там не так, як потрібно. Ось. Тому то й біда. Українцям залишається самим вчитися розпізнавати підробки. В першу чергу потрібно звертати на упаковку, на маркування, чи чітко нанесені маркування, на термін придатності, чи упаковка не пошкоджена. Якщо це рідина, дивитися, чи немає зміни чи осуду. Утім, експерти розповідають, часто візуально визначити фальсифікат навіть вони не в змозі. Іноді це можливо лише після лабораторних досліджень. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Історична подія для українських борців. Уперше спортсмени стали учасниками дитячого чемпіонату Південної Америки з бразильського джиу-джитсу. Стартують змагання вже за тиждень у Ріо-де-Жанейро. Українські чемпіони вже там і активно готуються до поєдинків на тренувальних зборах разом із бразильськими спортсменами. Я готовий перемагати. Я готовий побіждати бразильців. Я хочу виграти чемпіонат Южної Америки. Вони не раз вигравали чемпіонати Європи та світу з бразильського джиу-джитсу серед дітей, а тепер змагатимуться за першість у цьому ж виді спорту із самими бразильцями. Вихідці зі спортивного клубу Кропивницького, у якому тренується понад 500 дітей, уперше представляють Україну на чемпіонаті такого рівня. Пожалуй, це найміцніший, найконкурентний, найкрупніший чемпіонат в світі бразильського джиу-джитсу. А ми спеціально заблаговременно за 2 тижні приїхали в Бразилію для того, щоб акліматизуватися, а також пройти спеціальний тренувальний збір. Напередодні наші борці змагалися на чемпіонаті світу з джиу-джитсу в Арабських Еміратах. З-поміж 10 000 учасників двоє українців вибороли звання чемпіонів світу. Ще двоє принесли команді срібну та бронзову медалі. Це стало поштовхом до змагань нового рівня. В Бразилії нам буде нелегко, тому що нам предстоїть сражатися проти бразильців, родоначальників нашого віду спорту. Але, тим не менше, наші ребята готові на 100%. Ми пройшли серйозний тренувальний збір. Вони готові як фізично, так і технічно, але, прежде всього, морально. Щодня в наших борців у Бразилії посилені тренування. Тренуємося ми в міжнародній академії, яка в Ріо вважається сильнішою. Вона знаходиться неподалеку від пляжу Копакабана, що нам дозволяє совміщати тренування на коврі з тренуваннями непосередньо на пляжі. Учасники нашої команди налаштовані лише на перемогу і поступатися нікому не збираються. Я тренувався багато років кожного дня, щоб потрапити в Бразилію. Я впевнений в своїх силах і я зроблю все, щоб виграти чемпіонат Южної Америки. Уже найближчої неділі, 21 липня, шестеро наших борців змагатимуться за звання чемпіона Південної Америки із джиу-джитсу серед дітей. Вони будуть єдиними європейцями серед 3 000 бразильців. Анастасія Старовойт, новини, телеканал Інтер. Через зливи та паводки у пакистанському Кашмірі загинуло щонайменше 23 людини. Десятки жителів вважаються зниклими безвісти. За одну ніч у долині Нілом вода знесла 150 будинків та 2 мечеті. Серед жертв багато вірян, що саме молилися в храмах. Місцева влада створила тимчасові табори для тих, хто залишився без даху. У Франції через лісову пожежу з кемпінгів евакуювали понад 2500 людей. Спалахнуло в комуні Аржелес-Сюрмер на півдні країни.
Буревій швидко розмухував полум'я і гнав його у бік узбережжя. До гасіння залучили десятки вогнеборців та пожежну авіацію. Цю місцевість у Франції вважають столицею кемпінгу. Щороку у тутешніх лісах відпочиває близько 150 тисяч любителів природи. Соковитий яловичий стейк без убивства тварин, натомість із залученням сучасних технологій. Ізраїльська компанія почала вирощувати м'ясо в пробірці. Кажуть, на смак зовсім не відрізняється від справжнього. Яку технологію використовують та коли штучні стейки з'являться в ресторанах і на полицях крамниць? Дивіться далі в сюжеті. Готується як стейк, пахне як стейк і смакує також як стейк. Але це не стейк. Принаймні, не класичний шмат яловичини, підсмажений на пательні. Це м'ясо, яке штучно виростили в ізраїльській лабораторії. Уявіть собі такий самий стейк із таким самим смаком та текстурою, але вироблений етичнішим способом. Без убивства тварин, без їхніх страждань та без найменшої шкоди для довкілля. І хоча виростити гамбургер у пробірці намагаються вже давно і у багатьох куточках світу, ізраїльський стартап твердить, вони планують першими поставити це на потік. Мовляв, уже ведуть переговори з десятками європейських та американських ресторанів. Наше м'ясо здоровіше, ніж промислове. Увесь процес створення відбувається в закритих посудинах, які не допускають забруднення. Тому нам не потрібно додавати антибіотики. До того ж, ми можемо збагатити м'ясо специфічними поживними речовинами і навіть адаптувати свій продукт для конкретних груп населення, залежно від їхніх потреб. Клітини м'язової, жирової, сполучної тканин та кровоносних судин – це основа штучного стейка. Усі чотири компоненти сполучають у певних пропорціях і вирощують на 3D-каркасі. Загальна ідея в тому, що ми беремо клітини з корови, не вбиваючи її, і на основі них отримуємо більшу кількість. Потім створюємо інші типи клітин, зокрема й м'язи. Компанія сподівається, що вже за кілька років їхній продукт знайде своє повноцінне місце в меню ресторанів та на полицях магазинів. Ми повинні запустити будівництво перших біоферм протягом 2 років. Спочатку в менших масштабах, а потім збільшити виробничі потужності. А отже, перші продукти з'являться на ринку вже за 3-4 роки. Компанія заснована 2017-го. Станом на травень цього року вона залучила 14 мільйонів доларів інвестицій. Це свідчить, що попит на штучний тваринний білок у світі збільшується. Загалом за останні 3 роки кількість стартапів із вирощування м'яса в пробірках зросла з 4 до 20. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Гігантський скат попросив людей про допомогу. Неймовірні кадри зафільмували австралійські дайвери. Під час занурення до них підпливла манта. Так називаються ці дивовижні риби. Біля ока в неї застрягло кілька рибальських гачків. Велетень терпляче чекав, доки пірнальники витягнуть гостре залізяча. Потім велично поплив геть. І на цьому у мене все. Дивіться наступний випуск новин о 12:00 з Ольгою Торнер. А я дякую вам за увагу і до зустрічі завтра.